Ось така картина постала перед очима у завідувачки місцевого сільського клубу, коли вона повернулась на роботу з обіду. Частина стелі просто лежала на землі. То як це вже звалило, то й впало зразу, та й все. За якусь мить впало, та й. Через стелю зараз можна побачити небо, а ще уламки даху, які буквально звисають над головою. На щастя, обвал стався, коли в приміщенні нікого не було. На підлогу падали шматки стелі, дерев'яні дошки, а от цегляний дибух і досі тримається на напівзруйнованій конструкції. Окрім сільського клубу, у будівлі розміщений і фельдшерсько-акушерський пункт. На щастя, в цій частині споруди покрівля залишилася цілою. Був сильний сніопад, який перейшов потім в мокрий сніг і потім в дощ. І це все набракло, накисло, набралося ваги і завалилося, обвалилося силова конструкція, сама обвалилася. На ремонтні роботи піде не один десяток гривень, переконаний голова підполоздя. Сюди вже завезли дошки та найближчими днями почнуть відновлювати зруйнований дах. Дана будівля є власністю Підполозянської сільської ради, але передана в оренду та оперативне управління відділу культури і освіти Воловецької РДА. Нами складено акт, направлено лист на відділ культури і туризму. І 16 лютого буде сесія районної ради, де буде розглядатися питання про виділення коштів для усунення наслідків цієї проблеми.